І зараз до нашого ранкового ефіру доєднується перший гість, політичний експерт Петро Олещук. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, давайте одразу з персональних санкцій. Це такі собі точкові удари. Наскільки вони є болючими і як швидко ми можемо побачити ефект саме від таких санкцій? Яким він може бути? Ну, ви знаєте, я, в принципі, завжди розглядав персональні санкції як швидше допоміжний інструмент, а не основний. Тому що вони, звичайно, дошкульні, можливо, неприємні для когось особисто, але навряд чи вони можуть зупинити ту машину, яка зараз працює на війну і фактично проти всього світу. Я думаю, що позиція України, яка неодноразово висловлювалася і нашим президентом Зеленським, і представниками уряду, вона справедлива. Я маю на увазі вимоги, в першу чергу, ембарго на енергоресурси, нафтове ембарго, на яке ми чекаємо з боку Європейського Союзу. Ну і, звичайно, відмова від газу. Ми всі прекрасно розуміємо, що відмова від газу може вимагати більше часу, ніж, наприклад, відмова від нафти, але тим не менше вона необхідна. Ну і так само допоміжні в цьому контексті санкції, пов'язані із обмеженням для російських кораблів, для можливості їх заходу в порти цивілізованих країн, ну і ширше усього світу, який готовий в цій ситуації нас підтримувати. Оце те, що може серйозно нанести удар по можливості Росії одержувати доходи, а отже по російській обороноздатності. Щодо персональних санкцій, це можуть бути певні відповідні сигнали, вони можуть бути досить дошкульні, але, чесно кажучи, я думаю, що їхній ефект міг би бути значно сильніший, якби вони були запроваджені вчасно, тобто до початку широкомасштабної російської збройної агресії проти України. Але, знаєте, тут більш такий емоційний аспект, про який писали і німецькі, і британські видання, що це якби таке, знаєте, перехід на особистості і може викликати емоційну реакцію у президента РФ. А от якою буде вона на справі, то невідомо. Ви знаєте, тут велике запитання, на які емоційні реакції спроможний диктатор, який уже показав свою спроможність взагалі на жертви у вигляді десятків тисяч людей. Тобто, я, чесно кажучи, не знаю, наскільки його реакція зараз є адекватною з точки зору взагалі людського сприйняття оточуючого світу. От тут у чому проблема, як на мене. Тому що якщо ти собі малюєш якісь абсолютно вигадані картини світу, абсолютно вигадані картини майбутнього, живеш у власному вигаданому світі, де ти кидаєш виклик усім силам, наявним у цьому світі, то, знову ж таки, розраховувати на те, що ти будеш якось по-людськи реагувати на відповідні особисті і персональні виклики, ну, можливо, не завжди доводиться, чесно кажучи. Глава української розвідки розповідав про серйозну хворобу Путіна, рак, я б навіть сказала про букет серйозних хвороб. І водночас розвідка США запевняє, що Росія готується до тривалої війни. От чи не є взаємовиключними ці заяви і наскільки вірогідним є продовження військової агресії без Путіна? Хто в РФ може якби піти його шляхом? Ну, насправді, тут дуже серйозна проблема, тому що ми звикли персоналізувати всю цю агресію, весь цей нелюдський режим із прізвищем Путіна. До певної міри, мабуть, це справедливо, але лише до певної міри. Тому що недаремно говорять про існування так званого колективного Путіна у рамках російської правлячої еліти. І подібні думки, вони виникають не на порожньому місці. Ми пригадуємо, як, наприклад, розпочиналася агресія проти України. Це відоме засідання російського Радбезу, де Путін заслухав виступи усіх представників еліти, усіх людей, доступних до ухвалення рішень. Усі вони, скажімо так, висловлювалися в плані повної підтримки курсу. І зараз вони пов'язані із ним кров'ю. Вони фактично є членами одного угруповання, яке в повсякденній мові називають бандою.
І зрозуміло, що вони прекрасно усвідомлюють, що вони так само поділяють відповідальність за військові злочини, за все те, що зробила російська еліта проти України. І зрозуміло, що навіть без ватажка, відсутність якого можна в той або інший спосіб приховувати, а Росія, вона зараз фактично перетворилася на країну фейк, де все створюється з допомогою віртуальної реальності, де фактично можна навіть згенерувати на комп'ютері президента, вліпити його на якусь зустріч і показувати таким чином його суспільству. Ну, в таких умовах, я думаю, що вони будуть намагатися до останнього якось за це все триматися, підтримувати оцю імперську міфологію серед власного народу. І цю небезпеку так само не треба недооцінювати. Звичайно, що вони завжди схильні, я маю на увазі російську еліту, завжди схильні впадати в такий достатньо неорганізований стан за умови втрати свого такого собі вождя, який завжди ухвалює рішення і бере на себе персональну відповідальність. Але вони за своїми моральними, за своїми політичними і іншими якостями особистими, вони абсолютно нічим не краще за Путіна. Ми повинні це завжди розуміти. Пане Петро, ну а взагалі можлива така зміна влади, за якою Росія піде на капітуляцію? І це такий шлях, якби як вийти з цієї ситуації, хоча б врятувати спробувати врятувати свою країну економічно. І в цьому контексті також ведуться розмови про те, що військовий блок там вже є розколи через наслідки у цієї ізоляції, санкції, що вже не так вже і підтримують ідею Путіна. Зокрема, от на параді не було Герасимова. Ну так, подібні розмови не ведуться, і вони справедливі, тому що, ну, знову ж таки, там не може не існувати серед представників еліти людей, які не розуміють катастрофічність наслідків тієї політики, в яку вони завели власну державу, і що це не може не завершитися катастрофою. Економічною катастрофою, військовою катастрофою. Такі люди, вони є, і вони, очевидно, щось можуть в цій ситуації робити. Інша річ, що цей самий тупик, в який глухий кут, в який завела Росію політика Путіна, він набагато складніший, аніж просто якесь рішення, яке от було ухвалено персонально одним диктатором. Тому що це все спиралося на дуже тривалу і серйозну накачку власних громадян оцим самим культом перемоги, іншими пропагандистськими тезами, які фактично перетворили їх на якусь екзальтовану масу, яка прагне лише завоювань, крові і тому подібного. І це насправді дуже серйозна проблема для будь-яких спроб у подальшому ситуацію бодай якось нормалізувати чи бодай розпочати цю нормалізацію. Вони розбудили настільки страшних демонів у власному народі, що тепер вони будуть змушені з ними рахуватися. І це дуже серйозна проблема для будь-кого, хто, наприклад, в недалекому майбутньому постане перед задачею якось нормалізувати ситуацію, врятувати власну державу і розпочати, бодай розпочати якусь нормалізацію відносин з усім оточуючим світом. Зрозуміло. І я якогось, знаєте, виходу із цієї ситуації простого, без якихось революційних, якихось катастрофічних для Росії змін, я особисто якогось виходу не бачу. Можливо, там у них, це, як то кажуть, по-іншому все видно, але це те, що мені зі сторони видається. Я дякую вам, пане Петро, в першу чергу за те, що доєдналися до нас у такий ранішній час. До нових включень. Нагадаю, це був Петро Олещук, політичний експерт.